Любителі солоденького святкують. 18 жовтня в Україні відзначають День солодощів. Більшість людей від малого до великого не можуть уявити свого життя без цукерок. Ужгородці також люблять проводити час за чашечкою кави, ласуючи солодощами у кондитерських. Розмаїття виробів у магазинах не залишить байдужим навіть найвибагливіших гурманів – цукерки, батончики, тістечка, печива та торти. Лікарі радять споживати солодощі, які стимулюють викид ендорфіну – гормону щастя та задоволення. Серед таких продуктів, зокрема, шоколад. Найбільш корисними є зефір, мармелад та пастила. Їх сміливо можуть вживати всі, адже ці смаколики використовують в дієтичному харчуванні. Традицій, пов'язаних з цим святом, в Україні ще немає. Однак кожен може святкувати з плиткою улюбленого шоколаду чи коробкою цукерок. Ми ж розпитали ужгородців про їхні солодкі вподобання. Я люблю солодощі, бо вони дуже смачні. Мені стає радісніше з цукерками. Шоколад. Шоколад білий з оріхами і також і цукерки. А коли щось сумно, можна поїсти цукерки і потім піднімається настрій. У мене улюблених нема. Я все люблю. Впливають добре, веселішою. Так, як їх не любити? Тому що забуваєш про все те, що в тебе погане. Особливо я люблю карамельні цукерки. Вони покращують настрій. Впливають якраз не дуже добре. Чому? Тому що від солодощів оправляєшся. А настрій? А настрій хороший. Особливо гарячий шоколад люблю. Настрій, в основному настрій піднімає. Я люблю шоколад. Звісно, люблю. По моїм щокам це, напевно, видно. Я люблю шоколад. Викликає бажання жити і радіти. Ні, не люблю солодощі, чесно кажучи, не люблю солодощі. Не знаю, не люблю. Поправляються, по-перше. Цукор додається. Солодощі люблю, але не зловживаю. Чому люблю? Мені піднімається настрій. Особливо люблю шоколад. В принципі, завжди їла, старалася їсти натуральний шоколад.